Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Сьогодні у садочках і лікарнях Тернополя увімкнули опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу «Тернопількомуненерго» Михайло Горбань. За його словами, у трьох садочках опалення не можуть включити з технічних причин. У школах опалюватимуть після завершення канікул. Запущена система опалення всіх садочках, окрім трьох, в яких немає технічної можливості. Це у нас дитячий садок номер 10 на Парашчука 1, дитячий садок номер 3 на Юності 9 і дитячий садок номер 32 на Бригадна 46. Для того, щоб підключити оцих три садіка, то потрібно запускати будинки, житлові будинки в роботу або інших споживачів. Якщо один садок, циркуляція води через котел не забезпечується, згідно паспортних даних, котел не запускається в роботу, автоматика безпеки спрацьовує і котел не запускається в роботу. Школи знаходяться на канікулах. І які школи до нас звернулися, то ми їх запустили систему опалення в роботу. На даний час до нас звернулася гімназія і школа номер 28 і 29. А з іншими буде по розпорядженню міського голови. Якщо буде лист, якщо будуть від них листи, то ми їх запустимо по закінченню, коли діти підуть на навчальні заклади. І наші кореспонденти зараз готують матеріал на цю тему, тож більше про це дивіться о 17-й годині. Через ремонтні роботи на Гаївському мості від 8 до 10 години рух автотранспорту був ускладнений. Через підйомний кран, який розвертався і паркувався, на дорозі утворився затор. Про це повідомив головний інженер відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Ярослав Копча. Зараз рух відновили. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося на Гаївському мосту, де проводять ремонтні роботи на годиннику 9:45. Зараз рух транспорту ускладнений. Щодня через Заївський міст їздить Василь Чернець. Якщо їхати з 8-ї години, з 8:30, то з години часу треба доїхати. Їду з вулиці Довженка, переважно тут зранку треба по півгодини стояти. Тут завжди пробки, поки міст не зроблять. І не зроблять 4 полоси нормально, то вічно будуть пробки. Пробки збираються аж до другого перехрестя, там де заправки є. Іван Мельник їде у Велику Березовицю. Чоловік розповів, скільки часу стоять у заторі. Хвилин 15. Чи створює вам незручність? Створює. Головний інженер відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Ярослав Копша розповів, які роботи проводять на Гаївському мості. Затор на цій ділянці дороги прокоментував так. Я не знаю, це вже людський фактор. Я не можу. В нас не тільки на вулиці Протасевича затор, в нас так само на всіх вулицях, на Степана Бандери, на Збараський, тут на Коперника. Це вже людський фактор. Школи, люди під'їжджають до шкіл, всі хочуть чим пошвидше і всі вклинюються в одну і ту саму ж вулицю. На даний час на Гаївському мосту проводяться підготовчі роботи для влаштування перехідних мостових плит. Тобто вже на даний час виборено 7 буронабивних паль і залито бетоном, і влаштовано бетонний розтворк моста, на якому буде вже далі і кріпитися балки і мостової конструкції шляхопроводу. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Від 2 травня через Гаївський міст у Тернополі заборонений рух великогабаритного транспорту. Пропускають тільки легкові автомобілі. Оскільки міст аварійний, його частково демонтували. Зараз проводять ремонтні роботи, повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Вартість об'єкту – 220 мільйонів гривень. Тендер на проведення робіт на суму 186 мільйонів виграло товариство «Тернопільмістбуд», повідомив його директор Юрій Левкович. Гаївський міст – це частина траси міжнародного значення. Його збудували в 1967 році. І 11 людей, які отруїлися у тернопільському ресторані, досі лікуються в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги. З діагнозом – сальмонельоз, розповіла завідувачка цього відділення Оксана Кадубець. За її словами, одного пацієнта сьогодні виписали.
Стан хворих, а їх є на сьогодні 11, всіх було 12, один вже виписаний зі стаціонару, задовільний. Хворі докінчують антибіотикотерапію і хворі будуть за епідемічними показами до обстеження і виписані зі стаціонару. Наталію Іванейко госпіталізували у п'ятницю, 4 жовтня. Сьогодні вона розповіла нашим кореспондентам про свій стан. Ну, зараз так ніби вже температури не маю, ніби вже менше-більше можна. Той. Просто дуже піджолудочно нарушила. Я вчора такий приступ, якби не пані Марія, я не знаю, напевно би кінці довідала. То вона зобразила, побігла, взяла нож, то все наколола, мені так прийшло. Плюс в мене так син отравлений у Львові є, племінник з племінницею і невістка будуча. Всі з отравленням. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Наступного дня до лікарні госпіталізували 6 гостей з гострою кишковою інфекцією. 3 жовтня було вже 11 хворих, 4 жовтня – 12. 2 жовтня тернопільські правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» в Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною 1 статті 325. Кримінального кодексу, порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. І це всі новини на цю пору. Ми з вами зустрінемося о 17-й годині. А більше новин ви можете дивитися на нашому сайті та Facebook-сторінці UA Тернопіль. До зустрічі!